Близько сотні місцевих перекрили дорогу у селі Дунковиця Іршавського району. Люди вимушені вдаватися до радикальних методів, хоча причина зрозуміла. Вщент розбита дорога щодня змушує псувати автівки і втрачати час. Покатуйка такий, ви мені жіжте, я хожу, тільки чого машина стала. А ви чого не штрафуєте? Я хочу перейти вулицю. Чого? Вона позвонила в районну, казала, що прийдуть, найдуть. А ми будемо пущати та одну метрику до рана стояти. А не будете раз стати, бо вчора буде все, і так буде колона, і так буде рух затруднений, ви розумієте? Вздовж двох смуг вишукувались ряди автівок. О 9 ранку поспішають всі, проте змушені чекати. Люди на поїзд в адміністрацію блокують. Я вас розумію, але діло в тому, що для вас то інтересно, аби дороги були нормальні. Ви їдете по цим дорогам, ви людей возите, ви їх возите як картошку, бо так ними дергає. Та будьте добрі, ви теж мали стати. Адміністрацію блокують. Я вас розумію. Є керівництво, при чому? Ну, значить, треба теж з нами посидіти, так як ви. У мене машини немає. Ну, то 20 минут посиділи, звернули увагу. Та, я думаю, можна пропустити. Минулого року за ремонт автошляху взялась івано-франківська фірма ПБС. І навіть розпочала будівельні роботи. Проте вже цього року на поточний середній ремонт дороги державного значення оголосили тендер. І навіть визначили переможця. Та івано-франківський окружний адміністративний суд своєю ухвалою заборонив автодору підписувати договір із переможцем тендеру. І тоді у місцевих остаточно увірвався терпець. Діло в тому, що прийшли порядочні люди робити дорогу. Ми такі раді, люди прекрасно роблять, все. Є якийсь хамло, олігарх, дає в суд, і люди прекращають роботу. Ну, вимоги люди правильні, люди хочуть, щоб це робила дорога. Розумієте, цим людям по барабану Вася робить, Міша робить, Петро робить, їм головне, щоб робилося. А ви там наверху рішайте, кого робить, кого не робить, то нас не волнує. Нам головне, щоб робилася дорога, все. Будь-якими методами? Любими методами, любими. Вчора йшла жінка школи, чуть-чуть не збила дитина, у ярок упали. Прийшли на сільську раду, ревуть, що робіть щось, Михайлович. За іронією долі, в дорожньому корку опинився і депутат обласної ради, який саме прямував на сесію. Вочевидь, до Ужгороду він прибув із запізненням. Я Алло. Якраз іду на сесію, ми підготували звернення. Я думаю, що зараз все це оголосимо. Якщо сьогодні не буде розглянуто питання на сесії, будемо все піднімати. Йдемо на сесію, звертаємося до всіх органів, що якщо не буде питання вирішено, це буде всюди виникати. І ХУС дзвонить, і Рахів дзвонить, і Тячів дзвонить, і Шавщина бушує. Так що я йду туди їм доносити, не знаю, буде керівництво чи не буде, я не знаю. Ну я не знаю, зараз через годину сесія обласної ради. Не буде, розумієте? У напрузі автомобілістів протримали близько години, після чого люди почали розходитись, а рух відновили. Чи вплинуть такі методи місцевих на пришвидшення судової тяганини у верхах, побачимо згодом.